Там что на аэродром не ездили? На какой аэродром? На нас, пассажир. Да не стоит, не стоит, добыть. Проти нашої держави іде реальна війна. І зараз я отримав інформацію прямо з-під Слов'янська. Терористами з російської зброї ПЗРК був збитий наш гелікоптер, який якраз віз військових для ротації. 14 наших військових загинуло разом з генералом Кульчицьким. Прошу сідати. І безумовне питання були, пане міністре, які стосуються фінансового забезпечення армії. Службовці, які знаходились у складі антитерористичного центру, які знаходились у складі військ, які приймали участь в АТО, ті військовослужбовці, відповідно чинного законодавства, будуть являтися учасниками бойових дій. Виконання заходів антитерористичної операції ми декілька разів використовували артилерію, але це було використовувалось по артилерійським позиціям сепаратистів на відкритій місцевості. Для того, щоб зал мав гарне обличчя.